Івано-Франківська область вмостилась у географічному центрі Європи, прямісінько на лінії єднання найбільшої рівнини планети – східноєвропейської і найдовшого відрізку Карпат – східного масиву. Тому її гордий статус – наймальовничіший регіон України – не просто красиві слова. Не буду перераховувати, але просто уявіть. Загальна кількість національних, регіональних, місцевих парків тут понад 100. І подекуди вони кардинально відрізняються природними пейзажами. Якби я тільки могла передати вам аромат цього лісу, я би це зробила. Просто повірте, це казково. Попереду в нас неймовірно живий серпантин, і він заведе нас у глиб Поляницького регіонального парку. Тут посеред столітніх букових заростей застиг у часі безумовно один із найзагадковіших скельних лабіринтів. Пішли, покажу. Скелі Довбуша. Так їх уже звично називають і маркують у туристичних буклетах та й на тутешніх вказівниках. Але скажу вам так, у Карпатах стільки скель Довбуша, що навіть місцеві не всі їх можуть порахувати. Опришки, очолені славнозвісним карпатським Робін Гудом Олексою, переховувались скрізь. І це окрема тема. А ці дивовижні скелі поблизу села Бубнище більш цікаві, як давнє сакральне місце. І воно з першого погляду заворожує. Насип скелі з унікальними формами посеред густого лісу. Це вже привабливо і супер як фотогенічно. Але вони ще й виєдені древніми печерами. Подивіться, якої правильної геометричної форми. А вже ж ці кімнати рукотворні і дуже нагадують дольмени. Це такі давні святилища. І хоча за всю історію у цих дірах багато хто панував, та все ж вважається, що одними із перших таки були язичницькі жерці. Вірніше буде сказати про давні астрономи. У скелястих формах, що виглядають як силуети давніх язичницьких символів на всі сторони світу, дослідники вгледіли древню палеообсерваторію, створену природою. Скелясті виступи древніх пісковиків заввишки до 80 метрів, і вони стійко тримаються на висоті майже 700 метрів над рівнем моря. З того часу, коли ні України, ні того, що до неї, тут не існувало. 70 мільйонів років тому ці скелі були вкриті товщею древнього моря, а потім отак красиво вийшли на поверхню. Ця гряда тягнеться у гущавину приблизно на кілометр, але кожен її відрізок просто фантастичний. Можна отак годинами стояти і думати, на що схожі ці велетні. До речі, практично всі вони мають ім'я, а там на горі навіть є свій прикарпатський сфінкс. Досить довго це місце було стратегічною схованкою. Зруби, сходи, пази у каменях і сліди обробки стін. Ну і, звичайно, геометрія печер. Це яскраве підтвердження тому, що люди жили тут і використовували скельний комплекс як фортецю щонайменше з 10 століття. Яка там віденська опера? Будували на віки. Та все ж, не раджу вам випробовувати стародавню архітектуру. Тим паче, що для туристів сьогодні є зручні лази. І от за кілька хвилин вам відкривається краєвид більш ніж тисячолітньої давнини. Ще тут неодмінно варто перевірити себе на гріховність і пролізти або не пролізти, це вже як пощастить, у найпотаємнішу печеру масиву. Туристська байка, звичайно, але місце ефектне, тож неодмінно зазирніть. Нагадує якийсь магічний портал, правда?
До речі, місцеві жителі досі називають ці скелі живими. Нібито тутешній пісковик багатий на кварц і має здібності акумулювати космічну енергію. Хоча навіть якщо це не так, то емоційну підзарядку я вам гарантую. Тепер скелі Довбуша – це державна геологічна пам'ятка. Але ні статуси, ні назви ніяк не торкаються природного магнетизму цього місця. Тут зупиняється час, тож навіть не думайте про експрес-тур. Плануйте завчасно, бодай день. А поки прямуємо далі у гори.